Небо над Калинівкою закрили до 2 жовтня. Щоправда, зменшили радіус, де діє заборона на польоти. Якщо вчора зранку це було 50 кілометрів довкола, то тепер лише 12, повідомили в Украероцентрі. Я нагадаю, Укрзалізниця також внесла зміни до руху 47 пасажирських потягів, що прямували через Вінниччину. Залізничний перегін Сосунка-Калинівка закрито повністю.